Знаходимося в Харкові. Адреса – це вулиця Букова, 32. І це трансформаторна будка, електрична підстанція і пряме влучання снаряду поруч з нею. Це далеко не перша підстанція, яку ми бачимо в такому стані. Але ну, от воронка, от підстанція, яка тут повністю згоріла. Ми зараз побачимо, як вона повністю згоріла. Ну і, як кажуть місцеві мешканці, от тут повністю вона згоріла. Як кажуть місцеві мешканці, тут далеко не перше не було, звісно, електрики. Давайте ще отакі. Це доволі велика воронка для одної такої трансформаторної будки. Тут ще видно якісь менші, значить, види, сліди ударів. Це такий абсолютно тихий район, в якому живе дуже мало людей, але, ну, бачите, як це, ворог бачить сенс в тому, щоб розбити трансформаторну будку навіть в такому тихому. Я Зубар Наталія Володимирівна. Сьогодні 3 квітня 2022 року. Я знаходжуся в Харкові за адресою вулиця Букова, 32.